Голова громадської організації ветеранів війни Тернополя Омелян Кусень ознайомився з проєктом реконструкції парку. За його словами, вічний вогонь треба зберегти. Наскільки я розумію, і мапі хтось в карті розбирається, але в воєнній карті, то реконструкція тут виходить непогана. Тернополянка Ольга Лопот разом з сином Олександром та донькою Веронікою відпочивають у старому парку. Подобається те, що буде майданчик, бо так для дітей то тут немає що робити в цьому парку. Ми сюди дуже рідко ходимо, коли вже не маємо сили йти в Шевченка, по жаль. Архітектор Ярослав Брінь розповів, проект розробляла робоча група з 6 архітекторів громадської ініціативи «Урбан Те» впродовж 3 місяців. Реконструюватимуть парк в 3 етапи. За його словами, в межах першого етапу встановлять дитячий майданчик для дітей з інвалідністю, розширять та озеленять зону біля матері Берегині. Перша черга реконструкції, яку ми передбачаємо, це невелике втручання без зміни самої конфігурації концепції парку. Сходи ми реконструюємо, робимо, замінюємо камінь, найбільш безпечний, також додаткова розмітка для маломобільних груп населення, це люди з поганим зором. Також по самій території першої черги ми робимо її безбар'єрною, тобто невеличкі сходинки, які ми можемо бачити, ми їх забираємо, робимо пологий пандус. За словами заступника міського голови Тернополя Леоніда Бицюри, реконструювати парк почнуть цього року. Зараз документи якраз по сусідству на Лисенка в Держгеокадастрі. І ми готуємо на сесію проєкт землеустрою для закріплення земельної ділянки за старим парком. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини